Різдвяний піст це час особливий, це час очікування народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Це означає, що в той час, коли ми очікуємо Його народження, Він перебуває у Лоні Матері. Він предвічний Логос, котрий всюди є і все наповняє, котрий впорядковує весь Всесвіт своїм розумом, своєю присутністю, стає людиною. І стає людиною вповні, починаючи від одноклітинної зіготи, так і усі ми, проходимо цей шлях до народження у лоні Марії, і тоді ми святкуємо Його преславне народження, яке відбулося точнісінько, так само, як народження кожного з нас. Ми, люди, є подібні йому у тому. Ми так само проходимо цей шлях в лоні наших матерів. І тоді народжуємося до життя у цьому світі. І так само, як тоді знайшовся такий ірод, який чигав на душу, на життя цього дитятка, так само знаходиться такий і тепер. Тільки тодішній ірод діяв ситуативно. Він випадково дізнався від перських мудреців, що народиться цар, народиться Спаситель і вирішив його позбутися. А якщо йому це не вдалося зробити цільово і точково, то винищив усіх дітей, які були в околиці. Теперішні діють набагато методичніше. Вони цю іродову ситуативність узаконили. Ось, наприклад, в таких кодексах, які забороняють мати право на життя дітям до їхнього народження і дозволяють їх знищувати до їхнього народження. Але як ми читаємо у Євангелії, після перебування Ісуса з Йосифом і Марією у Єгипті, ангел, і це дуже добре звучить в церковно тексті, ангел сповіщає Йосифові, що зомроша із щії душі отрочати, так ми сподіваємося, що так станеться і тепер, і батьки і матері. У своїй автохтонній землі медом і молоком текучій, зможуть не боятися, що новочасні іроди використовуючи цілу машину, яка би мала по своєму призначенню і назві захищати здоров'я і життя, чигатимуть на життя.